внести ясність. Значить, дивіться, я не погоджуюся, що ми сьогодні в такій десь приблизно в такій ситуації, як 2014 рік. Свого досвіду. Я був в штабі самооборони Майдану, нас було 7 чоловік. Я пам'ятаю, вночі десь в 2-й годині ночі нас підняв, це десь було 25-26 лютого, підняв Парубій, голова самооборони Майдану. Ми прийшли в кабінет до виконуючого обов'язки Турчинова, був Турчинов, Аваков, Парубій, Яценюк, Тенюх. Тенюха я, правда, тоді не знав. Я пам'ятаю тоді чітко доповідь Тенюха, коли його запитався Турчинов, скільки ми можемо поставити військовослужбовців зараз і вже, тоді от Крим. Як мені сказали цифру 2300, я сповз по стільчику. Тобто ми не розуміли, що відбувається. Я чітко пам'ятаю цю цифру. Станом на березень місяць було десь порядка задіяно в операціях 2,5 тисячі збройників і порядка 6 тисяч чоловік Національної гвардії України. І я долучився як координатор першого в історії України добровольчого батальйону. Так от, якщо б не батальйон Кульчицького, в 2014 році навіть би не було сил оточити Слав'янськ. Я пам'ятаю, як формувалася армія. Я пам'ятаю, як люди несли останні збереження. Ну, бабусі в хустинках носили це до церкви. І як по копійках збирали це все. Розумієте, як народ України сформував армію. Ми отримали величезний бойовий досвід. Завдяки, в першу чергу, виставили його завдяки українському народу, завдяки добровольчому руху, що дало можливість сформувати Збройні Сили України. Ми отримали величезний досвід. Станом на сьогоднішній день пройшло десь порядку 450 тисяч учасників бойових дій. Хай 50 тисяч я відкину на ті УБД, як вони кажуть, ліві, це оті прокурорські там судді, які позаймали всі були будинки і приміщення в Краматорську. А станом на сьогодні, я не погоджуюся, що ця зброя надана запізно. Тому що, за моєю інформацією, я спілкуюся зі своїми побратимами, адже під час роботи в парламенті, тиждень часу я проводив в парламенті і 2 тижні на війні. Це я вже можу тепер сказати після закінчення роботи в Верховній Раді України. І я спілкуюся з полковниками розвідки, контррозвідки, СБУ, з бойовими побратимами, розказують певні речі. Ті речі, які я можу зараз розказати і озвучити, що якщо буде проведення, до речі, всі джевеліни, фактично, які поступають, моментально потрапляють в війська. Вони не зберігаються на складах з двох простих причин. Перше, щоб їх обстріляти, і вже інструктори вчать на передових, наші інструктори вчать на передових. Друге, не складають це, щоб на складах, а перший удар, якщо буде, це буде по складах озброєння, щоб не вийшло, що вони будуть знищені. Це перше питання. Друге питання. Ми прикрили, так, проблема в нас з небом, але ми його на сьогоднішній день прикрили одними простими речами. Перше, хочу заспокоїти, міста-мільйонники худобідно прикриті. Тепер, ми отримали стінгери, ми отримали польські аналоги стінгерів, тільки більш сучасніші. Хочу вам привести приклад, що під час війни в Афганістані переломним моментом було отримання ПЗРК «Стінгер» муджахедами, коли почали збивати просто пачками російські, радянські на той час літаки і гвинтокрили. Тепер, що стосується оцих цифр, якими нас лякають сьогодні, завтра, післязавтра. Люди, чітко вам заявляю, як військовий, і думки довожу до вас, бо розмовляв сьогодні, як їхав на передачу, з генералом Забродським, народним депутатом України, це колишній командувач повітряно-десантно-штурмових військ, з іншими, з генералом Ганущиком. Всі це підтримують. Тобто, щоб ви собі розуміли, зараз по всьому кордону розкидані батальйонно-тактичні групи. Щоб розпочати наступ, потрібно сформувати батальйонно-тактичні угрупування. Це буде тривати від 7 до 10 днів. І тільки почнеться це формувати, американська розвідка моментально це викине, як вони викидають ці речі. Тобто 7-10 днів. Сьогодні ми маємо, котре число? 14-те. Це як мінімум 21-ше.
24 число. Тому оці, з тих дат я просто сміюсь. І оце підтверджують готельєри, що кажуть, до котрого там, до 17 числа, далі можете поселятися. Це перша річ. Друга річ. Чому скидує Держдеп? Якщо можна, чуть-чуть певні... пришвидше, да, я у нас буквально ще небагато. Чому скидує це отакі посили Держдеп? Так тому, щоб показати в першу чергу оточення Путіна, а вони ж скидують не тільки знімки, та? Вони скидують таємні карти, якими володіють в Кремлі 7-10 чоловік. Зараз дуже пішли серйозні розборки в Кремлі, хто криса і хто зливає інформацію. І на завершення хочу сказати, отут, як докір, ви ж подивіться, ми в стані війни. Як би хто не відносився, але в стані війни іде у відставку міністр внутрішніх справ. В стані війни іде у відставку, заявляю це як особистий його товариш, як людина, яка пройшов бойовий шлях з 2014 року, душа і серце гвардії, один з найвідважніших і найдосвідченіших офіцерів, який має честь офіцера, генерал-полковник Балан. Що твориться зараз в гвардії, я вам душевно, я вам просто передати не можу. В будь-якому випадку ми виконуємо свої... І такі генерал Ганущак, звільняють генерала Ганущака. Потрібно припинити полювання на відьом. Потрібно припинити у війську ділити на свій чужий. Зараз, в даний момент, президенту потрібно повернути звільнених в запас, відправлених на ВЛК, всіх бойових генералів. Бо це шалений досвід і шалена мотивація їхніх підлеглих.